Слава Україні! Розпочалась 691-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. Здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 94 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 60 авіаційних ударів. Здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вільховатка, Вовчанськ Харківської області, Білогорівка, Піщане, Серебрянське лісництво Луганської області, Колодязі, Веселе, Богданівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Володимирівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 3 атаки противника в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 14 атак ворога біля Макіївки, Білогорівки, Луганської області та Верхньокам'янського Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 5 атак окупантів поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 11 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового Авдіївки та ще 14 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога неподалік Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські захисники відбили 10 атак ворога біля Червоного, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 7 безуспішних штурмових дій на позиції українських захисників. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Російські окупанти все частіше відмовляються гинути за недолугі цілі свого лідера на війні в Україні. Тому командування ворога вирішило вдатись до експерименту з додаткових видів стимулювання, які спотворюють відчуття реальності та ведуть до загибелі російських солдатів. Так, за наявною інформацією, особовому складу 108-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії систематично видають наркотичні та психотропні речовини. Ці препарати призводять до ейфорії та притупляють біль. Солдати, які їх вживають, легше погоджуються на участь у так званих м'ясних штурмах, не побоюючись поранень та загибелі.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони та 2 склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 980 російських окупантів, 14 танків, 20 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 1 реактивна система залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 31 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!